Спочатку робиться, громади, і по їх межах проходять райони. Не по межах нинішніх районів, а саме по межах громадах. Ну, як правило, воно буде по межах районах, але є, винятки. Є винятки. Але, звичайно, що карти робляться вже. Тому що ми вже знаємо, як мають виглядати громади. Райони – це будуть адміністративно-територіальні одиниці, де розташовані територіальні органи виконавчої влади. Ну, тобто це управління поліції, управління податкової, там, ну і так далі. Самоврядування ми там не передбачаємо. Тобто швидше всього, що виборів до районних рад у 2020 році не буде. Є критерії щодо районів, найменше це 150 тисяч населення. Вони обов'язково створюються на базі великих міст, міста понад 50 тисяч. Мають бути, ну, перш за все, історична тяглість. Крім цього, має бути достатня кількість адміністративних приміщень для того, щоб відповідні органи розмістити. Також ми передбачаємо, що будуть три районні держадміністрації, тому що нам потрібні органи загальної компетенції, які координують діяльність оцих якраз територіальних органів виконавчої влади.